Калини зорганізували українські січові стрільці понад 90 років тому у Львові. Важно пам'ятати, що під Австро-Угорщиною українські січові стрільці боролися проти Москви під час Першої світової війни. Боротьба, яка продовжується до сьогоднішнього дня. Ми підтримуємо наших братів і сестер на Україні нашими молитвами і словами, але ми мусимо навчати других про цю боротьбу за незалежність. Ми повинні все пам'ятати про стремління українців на батьківщині, навіть сьогодні вечір, коли ми зійшлися представити молоде українське покоління в Рочестері. Продовжуючи і будуючи на тій традиції, ми одночасно представляємо молоде покоління нашої громади, котрих впровадить на салю ветеран американської армії, колишній полковник пан Евген Сидор. Thank you.
закінчить 12 років студії і буде градувати із школи українознавства імені Лесі Українки. Вікторія цікавиться мистецтвом, малярством і літературою. Вона планує студіювати Business Administration and Marketing у University of Buffalo. Victoria is a member of the Ukrainian youth organization SOM, and this spring will graduate from the Lesha Ukrainka School of Ukrainian Studies, which she has attended for 12 years. She enjoys painting, reading, and plans to study marketing and business administration at the University of Buffalo beginning in the fall of 2018. Іван є член організації «Спілка української молоді» і виступає із українським танцювальним ансамблем «Одеса». Він грає на саксофоні і бере участь у вокальних і інструментальних ансамблях. Іван змагається у спорті європейського футболу і планує на вищі студії у «Industrial Design». Христинка Вітерс із Вебстер і ескорт Мартин Савка із Вест Сенека. Є донька Марії і Джан Вітерс. Вона є у 10 класі у Вебстер Шрейдер Хай Скул, де вона змагається на команді ЗІГУ. Христинка є членка організації «Спілка української молоді» і виступає із танцювальним ансамблем при Українській фундації мистецтва у Рочестері. Христинка грає теніс, працює добровільно у шпиталі Rochester General і планує йти на студії, щоб стати анестезіологом. And a member of the Ukrainian Arts Foundation Greater Rochester Dance Ensemble. Christina plays tennis, is on the Webster Schrader track team, and is a volunteer at Rochester General Hospital. She plans on studying to become an anesthesiologist. Він є на першому році студії на університеті University of Buffalo, де він вивчає медичні науки. Він є член організації «Спілка української молоді» і є градуант української рідної школи імені Лесі Українки. Мартин є скрипкар і грає кошиківку. Biomedical Studies. Martin is a member of the Ukrainian Youth Organization SOM and graduated from the Lesha Ukrainka School of Ukrainian Studies. Martin is a violinist and a basketball player. Joe is Webster, he escort Andriy Sykes is Fairport. Олена є членка організації «Спілка української молоді», бере участь у сумівських таборах і виступає із танцювальним ансамблем при Українській фундації мистецтва у Рочестері. Олена змагається у спорті філхані і планує йти на вищі студії кримінального судочинства. Thank you.
10th grade at Webster Schrader High School. Olenin is a member of the Ukrainian youth organization SOM and attends its camps. She performs with the Ukrainian Arts Foundation Greater Rochester Dance Ensemble. Olenin plays field hockey and plans on studying criminal justice in college. Андрій є член організації «Спілка української молоді» і українського танцювального ансамблю при Українській фундації мистецтва у Рочестері. Він грає на гітарі і на дружині європейського футболу. Андрій планує йти на вищі студії інженерства. Organization SOM and of the Ukrainian Arts Foundation Greater Rochester Dance Ensemble. Andrei is a guitarist and plays soccer and plans on majoring in engineering in college. Madalena Geisel is Penfield and escort Andrei Shcherbenko is Fairport. Вона ходить до Webster Schrader High School, де вона є в 11-й класі. Madalena бере участь у ділянці cheerleading, служить на студентській раді і є членкою добровільної організації Key Club і академічної організації National Honor Society. Вона виступає із танцювальним ансамблем при Українській фундації мистецтва у Рочестері і працює у крамничі Wegmans. Madalyn is in the 11th grade at Webster Schrader High School, where she is a member of the cheerleading squad, National Honor Society, the volunteer organization Key Club, and serves on student council. She performs with the Ukrainian Arts Foundation Dance Ensemble and works at Wegmans. Andrei виступає із танцювальним ансамблем при Українській фундації мистецтва у Рочестері і бере участь у таборах організації «Спілка української молоді». Андрій працює у Lillian's Restaurant and Party House і буде ходити на вищі студії кримінального судочинства у школах Monroe Community College. Андрій works at Lillian's Restaurant and Party House and will be attending Monroe Community College, followed by the State University at Albany, where he has been accepted into the 2+2 program in criminal justice. He's mastering the escort of Staff College in Buffalo. Провідничного клубу. Вона грає в відбиванку, кошиківку і лакрос. Ева бере участь у спорті верхової їзди і у літніх таборах організації «Спілка української молоді». Вона планує йти на студії, щоб стати анестезіологом. Вау фортепіан, грає європейський футбол і працює у Делавин Хотел. Дивера Любезник.
Вона закінчила школу українознавства імені Тараса Шевченка і в 12 класі у Eastridge High School. Тетяна працює як секретаркою у Jolly Salon і планує йти на медсестричні студії. She is a graduate of the Taras Shevchenko School of Ukrainian Studies and is currently a senior at Eastridge High School. Tatiana works as a secretary at Joy Lee Salon and plans on pursuing studies in nursing. Where she is a member of the Silver Nickel Writing Club.
Juliana performs with the Ukrainian Arts Foundation of Greater Rochester Dance Ensemble and is a member of the Ukrainian Youth Organization SOM, where she also serves as a youth counselor. Juliana is employed at Braemar Country Club and plans to attend college, where she is interested in pursuing cosmetology or criminal studies. She is interested in traveling internationally. Він є у 12-й класі у Palmyra Masterin High School, де він змагається на дружинах лакрос і американський футбол. Йосиф бере участь у літніх таборах організації «Спілка української молоді» і виступає із танцювальним ансамблем при Українській фундації мистецтва у Рочестері. Йосиф планує студіювати інженерство на університеті. Полівода із Гетсвел і ескор Григорій Хабучак із Порт Байрон. Софія є донька Марії Зорник. Вона студіює у Вільямсвілл Норт Хай Скул, де вона є у 10 класі і працює над шкільною прокомнатною книжкою. Софія є членка організації «Спілка української молоді» Українознавства імені Лесі Українки. Вона цікавиться мистецтвом, малярством, літературою і підприємством і хоче стати ентрепренером. Sophia is interested in business and plans to be an entrepreneur. Григорій є син Дитя і покійної Галі Хабучак. Він є в 11 класі у Fort Byron Junior Senior High School, де він є член організації Junior Honor Society, змагається на академічній дружині Masterminds і на спортових дружинах Європейського футболу. Діана Слободян із Вебстер і ескорт Віктор Бандрівський із Елма. Дівчата Олени і Михайла Слободян. Вона є у 10 класі у Вебстер Шрейдер High School, де вона є членка добровільної організації Key Club, міжнародного клубу і драматичного кружка і буде виступати у театричній виставі Mary Poppins. Діана виступає із шкільними хорами і студіює фортепіан у Hochstein School of Music and Dance. Вона цікавиться фотографією, мистецтвом і танцем і хоче заснувати своє підприємство. At Webster Schrader High School, where she is a member of the volunteer organization Key Club, the International Club, and the Drama Club, and is currently involved in the production of Mary Poppins. Deanna performs with the Schrader Select Vocal Ensemble and All County Chorus, and is studying piano at the Hochstein School of Music and Dance. Her hobbies include drawing, painting, photography, and tap dance, and she wants to start her own business. Він є на першому році в University of Buffalo, де він студіює бізнесові правила. У середній школі він змагався на командах відбиванки, трек і атлетичної боротьби реслінг. Віктор грає на фортепіані і гітарі і займається звукозаписуванням музики
і продажу комерційних будинків, і він є властителем інтернетської сторінки. Він цікавиться літературою, мистецтвом і музикою. Джулія Рене Яковина із Вестер і Ескорт Микола Грицина із Вестер. І працює як управітницею і уламною. Вона виступає із танцювальним ансамблем при Українській фундації мистецтва урочистей. Джулія цікавиться куховарством і планує студіювати або медицину, або природні науки. Webster Thomas High School, where she is on the volleyball and track and field teams, participates in chorus and theater activities, and is a member of the Rotary Service Club. Julia performs with the a cappella group Contrary Motion. She is a member of the Ukrainian Arts Foundation Greater Rochester Dance Ensemble and of the Ukrainian Youth Organization SOM, where she works as a counselor and leader to both town and camp activities. In her spare time, Julia enjoys cooking and baking, is hoping to pursue a career in science or in the medical field. Микола є син Сузанни Лубекі і Зенона Грицини. Він є у 10 класі у Webster Thomas High School, де він змагається на командах лакрос і європейський футбол. Микола є член організації «Спілка української молоді» і планує працювати у фахових ділянках медицини. Дорогі шановні гості, сьогодні ми всі зібралися відсвяткувати дуже особливий і чудовий вечір. Це є свято наших капітанів. Як ви всі розумієте наш капітан? У моєму розумінні, це є час у житті, коли ти стаєш дорослою, достойною, молодою українською жінкою, якою суспільство буде гордитися. Я пам'ятаю свій капітан, коли я переживала і навіть боялася трошки спочатку. Страшно було замастити плаття, здиралися жовте фасти, переживала, чи зможу гарно танцювати, але дякую, Максим Ковай, що ти був мій чудовий ескорт. Але з кожною хвилинкою ці почуття зменшувались. Я все більше почувалася спокійнішою, і почуття гордості наповняло мене. Бути українкою – це велично. У вашому житті ще буде багато таких гарних і світлих моментів, але це є один з перших. І ви завжди можете глянути назад і завжди і згадати цей вечір усмішкою на лиці і радістю в серці. Сьогодні ви всі виглядаєте дуже вишукано, як казкові принцеси. І я хочу вам сказати, кожна з вас є особлива. Пам'ятайте це завжди. І моє побажання таке. Кожного ранку, коли ви прокинетесь, скажіть собі, я є сама найрозумніша, сама найкрасивіша, сама найсильніша. І все буде так, як я хочу, тому що сьогодні є мій день. Бажаю вам всім веселого вечора зараз і щастя у майбутньому. Thank you.
Ladies and gentlemen, Mr. Whitney Dubas on the squeeze band.